Христос рождається. Святі отці, дорогі браті і сестри, сердечно вас вітаю з великим святом Різдва Христового. Сьогодні вся Вселенна і небо, і земля в єднанні свого прославляють воплотившогося Бога Слова. Сьогодні вся Вселенна радіє пришестю на землю Христа Спасителя, і ми свідчимо у піснопіннях, також в своїх колядках, що Бог предвічне народився, в Вифлеємі іудейському звершилася тайна нашого спасіння. Свято Різдва Христового для кожної людини є величною радісною. І Церква Христова говорить про те, що наскільки важливо, наскільки цінно, щоб людина зрозуміла, який смисл пришестя на землю Христа Спасителя. Саме головне, щоб ми своїм серцем, своїм єством сприйняли вічно живого Бога. Є така невеличка притча духовна про те, як людина пристає перед Богом, і на воротах рая стоїть привратник. Коли підійшов богослов, який відійшов у вічність, то привратник спитав його: «Чи знаєш ти Христа?» Відповів богослов догматичними і канонічними величними речами, хто такий Христос, як він зійшов на землю, і розказавши всю догматику вчення про Спасителя світу, привратник сказав: «Підійди поки що в сторінку». Підійшов філософ, і привратник спитав: «Чи знаєш ти Христа?» Філософ почав своїми мудрими речами розказувати про вищу силу, про те, що є хтось, хто керує світом, також відійде в сторінку. Підійшов людина проста, смиренна, яка все життя працювала, трудилася, була доброю, кроткою і молитвенною. І питання було задано привратником: «Чи знаєш ти Христа?» Указавши рукою на привратника, ця людина відповіла: «Хто ж тебе не знає, Господи?» І поклонився йому. Так от дуже важливо, щоб в роздумах святкування Різдва Христова ми знали, пам'ятали, що дуже важливо зустріти Бога, зустріти по-новому, зустріти по-інакшому. Яким чином це можливо? Людина міняється, і нема постійно нічого під небом, як пише нам Священне Писання. І дуже важливо, щоб ми, міняючись, могли відкрити своє серце для того, щоб туди війшла благодать Божа. Щоб там зробити нашу душу яслями для новонародження у Христа Спасителя. Цей великий святий день, я сердечно вітаю всіх вас святом цим. Бажаю великої милості від Бога, родившогося і давшого нам вічне блаженство, вічне життя. В цей день особливо призиваю духовенство монашествуючих, а також нашу боголюбиву паству, щоб ми молились усердно, щоб Господь благословив нашу рідну українську землю, щоб на сході України сторінка війни була перегорнута і ніколи не відкривалася в історії нашої рідної землі. Також молитися усердно треба Богу всемогутньому в час пандемії коронавірусу, коли багато людей хворіють, на превеликий жаль, помирають. І ми надіємося, переконані в тому, що Бог милосердний, який чує наші молитви, покаяння, наше смирення, наше виправлення, наше життя, допоможе кожному нам подолати це, що заважає доброму нашому життю во Христі Ісусі, Господі нашим. Нехай Господь благословляє кожну родину, кожну людину без винятку, адже Христос родився для всіх. Тому благодать Божа, родившогося Христа Спасителя, нехай перебуває з усіма нами. Христос рождається, славімо Його!